distinguished guests, ladies and gentlemen, I would say to you, Mr. Onuschuk, that the part of the introduction that impressed me the most was that part in Ukrainian. You can tell me what it meant afterwards, and I will have some better idea of what he said. I must say to our very distinguished guest from the nation's capital that he was talking about everybody being parts of minorities today. I don't know whether he was referring to that in a political sense. I would only say to you, Mark, that the Premier of Quebec would not share that point of view after his rather singular success last night. На бенкеті другого скву промовляє прем'єр Онтаріо Вільям Дейвіс, вітаючи українців та бажаючи їм осягнути намічених завдань. Прем'єр Дейвіс висловив підтримку поневоленим націям. Чому виступає цей промовець? Для чого з'їхалися з 20 країн вільного світу українці і українки до Торонто? Чому створено і чому повинен далі діяти Світовий конгрес вільних українців? Бо сказано в резолюціях другого конгресу, вільні українці повинні і надалі стояти на сторожі збереження і зміцнення національно-культурної ідентичності та плекати і передавати з роду в рід українську мову, культуру і народні традиції. Та змагатися за здійснення прав українського народу в Україні згідно з універсальною декларацією прав людини і давати всебічну допомогу українському народові в його боротьбі за волю та державну незалежність. Таке рішення винесли понад 1000 делегатів другого конгресу СКВУ в Торонті. Таке рішення виконує президент СКВУ, отець доктор Василь Кушнір, секретаріат та всі інші виконавчі органи Світового конгресу вільних українців у світі. Танцювальний ансамбль «Одуму» в Торонті під керівництвом Миколи Балдеки. Прометей під диригуванням маєстра Василя Кардаша. Oh!
танцювальний ансамбль «Муно» з Торонто під керівництвом Семена Жугана. Президент КВУ, отець доктор Мітрас Василь Кушнір. Щирі побажання президентові СКВУ, отцеві докторові Кушніреві складають репрезентанти різних країн. Світлий конгресе, після 4 днів гідних і достойних нарад, ви виїжджаєте до своїх домів. Нехай той дух піднесення товаришать вам ваші дорогі і ваші праці по ваших країнах. І так, як наш конгрес був богоблагословений, нехай буде ваша праця богоблагословена на місцях, і нехай буде запорукою кращої долі всім нашим поселенням українців, а рівночасно запорукою кращої долі батьківської землі і нашого українського народу. Колишній президент СКУ магістр Антін Мельник. Високодостойний пане президенте, дозвольте мені в імені уступаючої президії скласти вам щиро сердечні гратуляції та висловити надію, що ваша праця увінчається якнайкращим успіхом. Імені також європейського представництва запевняю вас у тому, що ми докладемо усіх старань до того, щоб ваша праця не натрапляла на такі труднощі, як попередній президії. Дякую, щиро сердечно дякую. Магістер Микола Цюрак із Австралії, заступник президента СКУ. Як голова Союзу українських організацій Австралії, запевняю вас, отче президенте, що наша спільнота буде попирати всі акції СКУ, які ви маєте честь очолювати. Дякую, щиро сердечно. Заступник президента Василь Косюк із Аргентини. Від українців з Аргентини, як голова української репрезентації, складаю вам щирі побажання за вибір, як рівнош, готові співпраці та вітати вас якнайскорше на вільній землі Сан-Мартіно, Аргентина. Дякую, ще раз сердечно. Заступник президента Микола Гет із Бразилії. Як представник з Бразилії, я бажаю вам достойне оче голову, як найкращих успіхів, та саме чекаємо на ваші відвідини. Щасти Боже вам, най Бог благословить. Магістр Омелян Коваль з Бельгії. Всесвятіші отче президенте, я маю шану привітати вас з вибором від українських громадських організацій в Бельгії, а також від Центральної управи спілки української молоді. І я сподіваюся, що у вашій каденції ви присвятите багато уваги молодому поколінню, яке потребує незвичайно багато підтримки у його праці. Дякую. Щиро вітаю. Дякую. Доктор Святомир Фосун, Англії. Дорогі отче президенте, дозвольте побажати вам від Союзу українців Великій Британії і української спільноти Великій Британії багато успіхів у вашій праці. Дякую, дякую, дякую. Доктор Кондра з Канади, голова КУК. В імені Комітету українців Канади, якого ви були творцем і довголітнім головою, бажаю вам кріпкого здоров'я і найкращого успіху. Дякую, дякую. Доктор Степан Ворог від головної управи Лікарського товариства Америки. Отче правар, вельмишановний президент СКУ, я від Українського лікарського товариства бажаю багато-багато здоров'я. Дякую, президент. І успіху у нашій такій великій праці. Дякую. Дякую, президент. Магістр Євген Мастикаш із Канади. Тому ж я бажаю, отче президенте, якнайкращих успіхів, і ми думаємо, що ми будемо підтримувати всі змагання і всю працю
нашої президії по Конгресу вільних українців. Дякую ще раз сердечно. Пані Стефанія Савчук, голова СФУЖО. Імені зорганізованого жіноцтвою об'єднаної у Світовій Федерації Українських жіночих організацій бажаємо вам отче найкращих успіхів і наші запевнення нашої співпраці з вами. Дякую ще раз сердечно. Редактор Ігнатій Білинський, заступник президента УКК. Дорогі пане отче президенте, від імені українців в Америці, якими ви як голова КУКу так щиросердечно співпрацювали довгі роки на різних постах, а тепер на пості знову вдруге президента Конгресу світового вільних українців, я запевняю вас, що так як і в минулому, так і на майбутнє ви будете мати повну і щиру співпрацю Українського конгресового комітету Америки. Дякую. Залі Maple Leaf Gardens, де відбувається спільна урочиста служба Божа, маніфестаційна частина Другого світового конгресу вільних українців, промови відомих діячів, як також виступи різних мистецьких ансамблів. Оркестра Батурин під диригуванням магістра Василя Кардаша. Український гімн. Юнаки, між ними син Степана Бандери, Андрій Бандера, запалюють смолоскип під час апелю молодечих організацій. Апелю молоді. Хай цей вогонь запалить душі всіх українців на чужині. Хай з почуттям, з пошаною і гордості за діла борців виросте сильна воля, бажання чину. Вісім владик Української православної церкви і сім владик Української католицької церкви із своїм численним духовенством разом із пасторами українських протестантських віроісповідних об'єднань відправляють в неділю 4 листопада 1973 року в арені Maple Leaf Gardens соборний молебінь подяки. Оце вперше в історії нашого народу з нагоди Другого Конгресу СКУ духовники всіх трьох українських християнських віровизнань станули при одному престолі до спільної відправи за кращу долю українського народу. Ворога і супротивника. Слава тобі, Боже нашому, подам тобі добра нам.
Владика Максим Германюк. Дорогі брати і сестри, українці вільного світу, зібрані через своїх представників на стояло Другого світового конгресу в Торонті, зібрали усіх історій вільного світу на те, щоб виявити і скріпити свою національну і культурну гідність та стильно наметити там праці для дальшого збереження і зміцнення своєї національної української ідентичності в різних країнах світу та донесення належної допомоги своїм братам і сестрам поневоленій Україні. Цієї великої нагоди всіх нашої братів і сестер на цьому світі та одним голосом зриваємо і кличемо всіх провідників нашого національного, культурного і політичного життя, об'єднати всі свої духові сили і заходи для досягнення спільної всім нам українцям мети, а саме свободи Христової Церкви та вільної, суверенної від нікого незалежної української держави. Господа нашого Ісуса Христа, кривоохоронний Отця і причастий Святого Духа, нехай буде з усіми вами. І видатний приятель українців, колишній прем'єр Канади, достойний Джон Діфенбейкер з дружиною на Конгресі СКВУ. Делегати СКВУ вітають колишнього прем'єра Канади Джона Діфенбейкера. Філяда перед президією Другого світового конгресу вільних українців. Protest, and justice.
точно. And justice will rise, and liberty again will flower. Микола Лівицький, президент екзильного уряду Української Народної Республіки. Я приїхав до Торонто з Європи, щоб привітати Другий світовий конгрес вільних українців, а так само і всіх учасників цієї патріотичної маніфестації від державного центру і від екзильного уряду Української Народної Республіки. Цим привітом і разом з вами радіти попередніми успіхами та побажати ще найбільших успіхів для СКУ на майбутнє, якби не те, що, перефразовуючи слова поета, з радістю журба обнялася. Становище в Україні, безоглядні переслідування, страшна русифікація наслідкової програми так званого злиття націй, жорстокий терор, все це ставить нас у стан найглибшої всенаціональної жалоби. Жалоби, певна річ, непосильної, які ми лише сумуємо і відправляємо жалобні до одужання по жертвах брутально зорганізованого 40 літ тому Москвою страшного голоду, чи сучасних жертвах московсько-комуністичного терору, але жалоби активної, якій ми шукаємо способів найдоціннішої допомоги героям-борцям України. Годі передбачати, яку ціну доведеться ще заплатити Заходові за цю його нереальну і ілюзоричну політику. Але що до нас, українців, то вже хіба час сконсолідуватися на позиціях цілком ясних і непохитних дороговказів, а саме визволення українського народу і відновлення його суверенної і надоправної держави, як і інших уярмлених народів, перейде шляхом не неможливої до здійснення так званої лібералізації режиму Совєтсько-Російської імперії, а шляхом розвалу цієї імперії її тоталітарним режимом. А цей випадок прийде уваги на поглиблення і поширення рухів спротиву серед поневолених народів, що стоїть все більш і більш масовими шляхом наростаючої в українському і інших поневолених московської імперії народа, шляхом наростаючої революції, шляхом послідовної і серцевої боротьби, а не шляхом якоїсь нереальної еволюції і реформ у Совєтському Союзі. І як там вонатиму звуки нашого національного гімну «Ще не вмерла Україна». Дай же Боже, щоб при наших зусиллях і нашій справжній активності як найскорше. Слава Україні! Ярослав Стечко, голова проводу Організації українських націоналістів і керівник АБН. Вітаю вас імені Організації українських націоналістів, революціонерів, великого революційно висланого табору воюючої України, що його звуть іменем Степана Бандери. Капеля бандуристів імені Шевченка диригує маестро Григорій Китавський. Thank you.
група одуму з Торонто. Керівник Микола Болдек. Ансамбль «Муно» Калина, керівник Семен Жуган. Прометей, Діброва та оркестра Батурин. Під диригуванням магістра Василя Кардаша. Вставай, Україно!
повинна під керівництвом Олени Глібович у складі Оленки Глібович, Віра Байрак, Віра Івашко, Женя Котиш і фортепіановий супрофіт Степанія Жовнір-Клос. Сторон. Жіночий хор Діброва під орудою магістра Василя Кардаша.